Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Мар», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Корінєв, заступник Миколаївського міського голови. Добрий день, Сергій Миколаївич. Добрий день. Раді вітати вас в нашій студії. І, власне, про що говоримо? Оскільки в Миколаївській мерії ви у нас ведете проекти, пов'язані з міжнародним співробітництвом та відновленням міста Миколаєва, говоримо, очевидно, про це, тим більше, що є те, що називається спеціальний інформаційний привід. На минулому тижні, 11-12 червня, в Берліні відбулася велика міжнародна конференція з питань відновлення України. Миколаїв там був представлений такою досить серйозною делегацією. Ви були в складі цієї делегації, тому, очевидно, почнемо з того, що розберемо практичні результати для міста Миколаєва від цього форуму і участі в ньому. Що привезли з Берліну? Я почну з початку вашого запитання на рахунок того, як форум відбувався. Я вважаю, що це був один з найефективніших заходів за останній час. І ті організаційні зусилля, які були докладені безпосередньо організаторами і нашою делегацією, показали дійсно впевнений і потужний результат. Наш стенд відрізнявся від інших міст постійним наповненням людей, постійним наповненням якихось зацікавлених міжнародних агенцій. Данська сторона розглядала його фактично як свій домашній стенд. Всі приносили там свої речі, всі зустрічі відбувалися данців на Миколаївському стенді. І UACI, Європейська антикорупційна ініціатива, оскільки Миколаїв є пілотним містом і співпраця і UACI була розпочата в Україні саме з міста Миколаєва, так само були завжди на нашому стенді. Олександр Федорович, Віталій Олександрович, Ганна Володимирівна Замазєєва, всі фактично були на стенді і створювали постійний рух донорів та зацікавлених осіб до міста Миколаєва. І так чи інакше, міський голова там через свій телеграм-канал, він канал досить оперативно інформував миколаївців і українців взагалі стосовно того, які перемовини відбуваються, які зустрічі і які угоди підписуються. Так чи інакше, якесь певне уявлення є. Давайте все-таки трохи конкретики. Пройдемося по тій роботі, яка була проведена. Якщо говорити про найзначущіший результат, це все ж таки підписання угоди з ЄБРР щодо фінансування Миколаївського водоканалу в підтримці до постійного та сталого водозабезпечення міста Миколаєва. Це угода на 25 мільйонів євро, з яких 15 мільйонів євро є фактично грантовими коштами, тобто тими, які не доведеться повертати. Більше того, там є ще близько 8,5 мільйонів євро, які йдуть по субвенції з державного бюджету, але вони не стосуються угоди, але в рамках одного проєкту. Тобто там визначається досить детально цільове призначення витрачання цих коштів. Тобто цей процес ще йде, але факт є фактом, вже угода підписана, ці гроші точно будуть для сталого водозабезпечення міста Миколаєва. Окремо слід відзначити зустрічі і результати цих зустрічей з компанією, яка розробляла генеральний план OneWorks, продовжує працювати в розробці, правильно казати, майстер-плану на сьогоднішній день нашого міста. Вони показали неймовірні результати по окремим розділам розробки цього майстер-плану. Це що стосується і культурної спадщини, що стосується і зелених територій міста Миколаєва, і що стосується безпосередньо житлової забудови міста Миколаєва. Фактично це такі звітні книжки, які вже готові. Фахову дискусію необхідно буде підготувати і трохи згодом провести вже з фахівцями, які більш детально докладуть і розкажуть нашим містянам, що саме було напрацьовано. Мене, я перепрошую, є невелике уточнення. Okay. Коли я побачив повідомлення про те, що OneWorks передає напрацьовані матеріали міському голові, в мене виникло питання, чи означає це, що фактично вони з містом Миколаєвим з осені 2022 року? Тобто, практично майже 2 роки, да? Це не перші звіти. Без малого. Да. Чи означає, що ці документи передані, що робота, що співпраця завершена і, скажімо так, місто далі рухається без них? Дивіться, безперечно, ця робота ще не завершена, робота має бути продовжена. Місто Миколаїв буде робити все для того, щоб протягом 2025 року ми продовжували співпрацювати з OneWorks.
Також Олександр Сінкевич повідомляв нам про зустріч з мером міста Зіндельфінген. Раніше з цим містом Миколаїв підписував меморандум про взаємопорозуміння, солідарне партнерство. Якщо ми говоримо про взаємодію, от, власне, безпосередньо з цим муніципалітетом, це якісь такі рамкові речі, чи вони вже отримують якесь певне наповнення? Місто Зіндельфінген досить цікаве. Це невелике місто в Німеччині, але вони на початку російської агресії проявили настільки активну роль в допомозі та підтримці взагалі України. І ну, ця от значна підтримка була в тому, що вони виступили засновниками платформи Cities for Cities і фактично почали поєднувати українські міста з містами Європи для партнерських відносин, для якоїсь такої невідкладної допомоги. І фактично вони були тим містом, які поєднали місто Миколаїв і місто Дортмунд, яке перше надало величезний пакет допомоги у вигляді транспортних засобів та предметів невідкладної необхідності для миколаївських муніципальних підприємств. Потім і, до речі, з містом Дортмунд, не дивлячись на те, що у нас немає партнерського договору, продовжуються дружні стосунки, продовжується спілкування. І от буквально на Берлінській конференції була проведена так само з ними зустріч. Потім в співпраці з Зіндельфінгеном ми отримали такого міста-побратима, як Гановер. Величезне місто, економічно розвинуте, з яким ми продовжуємо співпрацю. І ця співпраця не тільки у вигляді якихось таких матеріальних речей, це співпраця у вигляді навчання, у вигляді візитів наших комунальних підприємств, обміну досвідом і таке інше. Безпосередньо з Зіндельфінгеном у нас зараз співпраця так само йде в обмінах і запрошують Зіндельфінген постійно. От ми обговорювали от саме оці культурні речі на виставці в Берліні щодо візитів наших підприємств до візитів на німецькі муніципальні підприємства. Ну і також не маємо торкнутися, очевидно, Віталій Кім, також звітуючи про результати своєї роботи в Берліні, він повідомив про те, що в рамках, скажімо так, комунікації з представниками Королівства Данії було повідомлено про четвертий пакет допомоги Миколаївській області. Ця допомога, вона там обчислювалась в данських марках, але, умовно кажучи, перераховуючи на євро, це 33,5 мільйони євро на Миколаївську область. Чи є там щось безпосередньо на місто Миколаїв? Так, 33 мільйони – це фактично рішення, досягнуті безпосередньо на цьому заході, і вони підтверджені рішенням керуючої ради, в яку входять і міністри, і Олександр Федорович, і Віталій Олександрович. Тобто було досягнуто цієї згоди. Якщо говорити про місто Миколаїв, то це питання фактично допомоги по напрямку водозабезпечення. Там є розподіл на декілька проєктів. Проєкти більш такого загального характеру, як то очистка води і більш практичного в частині оновлення наших мереж по місту. Якщо я не помиляюсь, цифра близько 3 мільйонів по мережам по місту буде виділена і близько 2 мільйонів безпосередньо на очистку. І от тепер, продовжуючи тему, скажімо так, водопостачання в місті Миколаєві. Тема абсолютно гаряча, вона, на жаль, гаряча вже досить довгий період часу. Вона привертає, зі зрозумілих причин, привертає увагу миколаївців, тригерить їх, прямо скажемо. І за великим рахунком, от тема водопостачання, так чи інакше, і до Берліна вона досить багато звучала. Говорилося про перемовини в Берліні, про перемовини в Стокгольмі, про перемовини в Італії. І от, скажімо так, серед миколаївців бачимо такий запит, а, ну, власне, практичний результат від цього всього міжнародного спілкування. Коли буде вода, умовно кажучи, питання, яке те, що на слуху. Тут потрібно дивитися на весь цей процес з позиції фактично наповнення фінансуванням цього проєкту і практичної реалізації. Якщо говорити про, і, мабуть, фактично ще потрібно і теорію сюди додати, то теорію я що маю на увазі. До Берліну був зроблений величезний крок в частині того, що на підставі рішень Миколаївської міської ради, на підставі досягнутих величезної кількості нарад були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів щодо усунення ліквідації наслідків підриву Каховської дамби і були внесені проекти,
які стосуються будівництва водозабору та водозабезпечення та гілок водозабезпечення міста Миколаєва. Це чотири проекти, які, ну, можна подивитися на сайті нашого законодавства і побачити безпосередньо цю постанову з розписаними цими проектами. Ці проекти повністю відповідають по назвам, по характеристиці тим, що були прийняті безпосередньо Миколаївською міською радою. Більше того, Миколаївська міська рада виділила там невеликі кошти для можливості початку реалізації цих проектів, які передаються ці кошти на службу відновлення. Чому служба відновлення? Служба відновлення має реалізовувати цей проект, бо будівництво фактично буде здійснюватися по частині нашої області. Ну, не по частині, а по ділянці там фактично 70 кілометрів нашої області з купою перепонів там у вигляді ділянок, домогосподарств, сільськогосподарських угідь і так далі. Вони вміють з цим працювати, оскільки вони безпосередньо в інженерії і працюють. Якщо говорити про наповнення фінансуванням, купа зустрічей була проведена Олександром Федоровичем, Віталієм Олександровичем під час Берліну із посадовцями наших міністерств і з безпосередньо там очільниками міжнародних агенцій з цього приводу. Це друга частина наповнення фінансуванням цих проєктів. Ну і щодо можливості безпосередньо реалізації цих об'єктів, ну це шлях. Це ми бачимо приклади будівництва там Запорізької Дніпропетровської області. Є підприємства, які будують, ну там озвучується 7 місяців, що було збудовано водозабезпечення на досить великій відстані. Це можливо робити, там 7 місяців, не 7 місяців, там, але це можливо реалізовувати. Тобто, якщо зараз ці всі пазли, які збудовувались протягом останніх, там, останнього року, складуться, то процес буде реалізовуватися. Якщо говорити знову ж таки, а що було ще зроблено? Там, протягом останнього року було отримано техніко-економічне обґрунтування, яке розповіло нам, де нам взяти цю чисту воду, з якого місця будувати безпосередньо водозабір, де вода є прісною і яким чином прокладати цей водогін. Але ще потрібно отримати робочу документацію. Ну, насправді, завдяки тому техніко-економічному обґрунтуванню цей процес і зрушився. Ну, оскільки ми так досить докладно розбираємо тему води в місті Миколаєві, я планував запитати, що, ну, приблизно рік місто Миколаїв співпрацює з антикорупційною ініціативою ЄС безпосередньо по Миколаївводоканалу. І, в принципі, не раз уже звучалося, що ті, скажімо так, речі, які в рамках цієї співпраці будуть напрацьовані, вони далі будуть, ну, те, що називається, імплементуватися і на інших комунальних підприємствах міста Миколаєва. Я планував запитати, в якій стадії безпосередньо ця взаємодія з антикорупційною ініціативою знаходиться на зараз, але буквально перед записом з'явився анонс міського голови про те, що презентація дорожньої карти для МКП «Миколаївводоканал» у нас відбудеться 25 червня. От тому всі бажаючі, так розумію, в онлайні зможуть долучитися до цього процесу. Ну, можливо, я не знаю, в якості анонсу, що ми отримаємо в цій презентації, що там буде? Здається, наприкінці зими чи на початку весни був презентований результат роботи Deloitte по аудиту доброчесності водоканалу. На підставі тих даних, які були отримані, було обумовлено, що там протягом короткого періоду часу будуть сформовані безпосередньо шляхи усунення тих недоліків, які були виявлені. Вже цей так званий екшн-план підготовлений, він є у водоканала, він, більше того, він підготовлений не просто там водоканалом, прочитавши аудит. Цей екшн-план спільно з Європейською антикорупційною ініціативою розроблений, погоджений, і ось він зараз вже є. Якщо говорити про той анонс, який сьогодні був, це анонс безпосередньо створення наглядової ради на підприємстві. Ну, фактично, наглядова рада – це вищий контрольний орган. Зрозуміло, що в нас, якщо говорити там чисто юридично, то є вищий орган власник, є контрольна функція на підприємстві і є виконавча функція. От виконавча функція – це директор. Директор там чи правління, яке створюється на підприємстві. От наглядова рада буде за дорученням від власника фактично наглядати чи контролювати діяльність підприємства. Є багато залучених фахівців, там
скажімо, це і провідні юридичні фірми, і так само той самий Deloitte, і UACI, які формують пропозиції до створення цієї наглядової ради. Ну, 100% там мають бути представники і якихось міжнародних організацій, які фінансують безпосередньо водоканал, і представники сектору, я маю на увазі, виконавчого органу місцевого самоврядування. Тобто всі ці питання будуть погоджені, буде презентація, вже фахові люди розкажуть нам, що безпосередньо ми побачимо. Ну і це надзвичайно цікаво, тому що дійсно до сьогоднішнього дня ну такої практики в місті Миколаєві немає. Між тим, я перепрошую, дійсно, очевидно, не випадково сам Миколаїв водоканал став те, що називається пілотним, ну на ньому відпрацьовується цей механізм, тому що, ну, із зрозумілих причин саме робота Миколаєва водоканалу завжди привертала досить таку, ну, скажімо так, прискіпливу увагу і громадськості, і миколаївців взагалі. Ну, а в сьогоднішніх умовах тим більше. В сьогоднішніх умовах, розумієте, це навіть як не бажання, це обов'язкова вимога створити там той орган для того, щоб ми продовжували займати таке місце, правильне місце в довірі з нашими донорами, в співпраці з міжнародниками, оскільки якщо такого органу не буде, то фактично результати аудиту не будуть реалізовані. Якщо говорити про взагалі досвід український, то на муніципальних підприємствах досить рідко створюються такі наглядові ради, а якщо створюються, то результати їх діяльності, якщо вони неправильно створені, то результати діяльності не дуже добрі. Але ми маємо приклад Львівводоканалу на сьогоднішній день, на якому створили таку наглядову раду, і це є фактично ефективним, класним інструментом для подальшої роботи підприємства. Про наші інші великі підприємства муніципальні, так, це питання обговорюється, але це питання у нас буде прийнято рішення, буде після того, як аудити доброчесності будуть проведені на тих підприємствах. Ну, власне, шлях, те, що називається, дорога пройдена. Абсолютно точно. Будемо йти покроково. Досвід є і залишається його реалізовувати далі. На одній з недавніх прес-конференцій, брифінгів, міський голова повідомив нам, що, власне, тема переробки сміття, вона так досить активно нею займається, міська влада. І у нас тепер через ворожі обстріли і взагалі через повномасштабну агресію ми маємо ще й додатково тему не просто сміття, а тему ще будівельного сміття і його питання його утилізації, переробки. І, власне, на брифінгу прозвучало, що безпосередньо Сергій Корінєв займається цією проблемою, опікується її безпосередньо, і всі питання рекомендовано задавати саме вам. Тому, будь ласка, повідомте нам, що у нас з переробкою будівельного сміття, яка кількість його зараз в Миколаєві і, власне, що з ним далі? Цікаво, що ви мені задаєте зараз це питання. А от саме під час нашої бесіди в офісі відновлення Миколаївської міської ради проходить тренінг з приводу перероблення відходів від руйнації. І там присутні як і міські муніципальні підприємства, так і підприємства регіональні. То зараз навчають саме поводженню з відходами від руйнації наших спеціалістів. Це процес, який розпочався ще півтора роки тому. Розпочався він в співпраці з Японським агентством міжнародного співробітництва. Фактично це результати тих візитів, які були здійснені мною та міським головою. І ми на сьогоднішній день вже отримали техніки, я думаю, що десь близько на суму близько 4-5 мільйонів євро. І основне серце перероблення – це безпосередньо дробарки. І зараз 3 дробарки вже приїхали до міста Миколаєва. Дробарки величезні, які можуть дробити дуже великофракційні брила того бетону, чи каміння, чи цегли. І по фракції розсортовувати її в інертний матеріал, який можна буде повторно використовувати. В будівництві? В будівництві, абсолютно точно. В дорожньому будівництві, в цивільному будівництві, скрізь. Фактично з цього матеріалу можна робити шари підстилюючого матеріалу для будівництва доріг чи там тротуарів. Можна його використовувати в виготовленні безпосередньо асфальту, можна використовувати в виготовленні бетону.
Рахується пропорція, що яким чином додається, і для того, щоб зберігалися фізико-механічні вимоги до готового продукту, там додається 10, 20, 30, інколи більше відсотків цього переробленого матеріалу вже. Якщо ви говорите, що дробарки вже в місті безпосередньо, ну що тепер далі буде відбуватися? Хто буде їх експлуатувати? І коли, можливо, початок цієї експлуатації? Значить, згідно нашого плану, ми створюємо майданчик з тимчасовий та постійний майданчик зі зберігання, тобто їх два насправді, зі зберігання та перероблення побутових відходів. Відходів від руйнацій та будівельних, абсолютно точно. Значить, ці майданчики будуть знаходитися поряд один з одним. Вже накреслена логістично, фактично, вся схема, де буде розміщуватися це обладнання. Закінчення поставок ми очікуємо протягом осені. Поставок я маю на увазі від японців, для того, щоб лінія була вже повнокомплектною. На сьогоднішній день вже прийшли там екскаватори, прийшли бульдозери, прийшли оці дробарки безпосередньо, прийшла техніка самоскидів, декілька штук. Але має ще прийти спеціалізована техніка, там ножиці, таке спеціалізоване будівельне обладнання, яке буде безпосередньо встановлено на майданчику. Місце вже визначено цього майданчика, не буду озвучувати, доки воно не буде реалізовано. Значить, і на підставі цього місця буде експлуатуюча визначена організація муніципальна. Більш за все, що це буде підприємство муніципальне, яке займається безпосередньо, утримує та ремонтує наші дороги, оскільки матеріал більш за все використовується саме... Ну, це автодоріг. Це автодоріг, абсолютно точно. Да, зараз утримувач – це Миколаїв Комунтранс. Все буде, оскільки, знову ж таки, це поводження зі сміттям. Техніка, та, що стосується побутового сміття, залишається на Комунтрансі. Те, що стосується безпосередньо відходів руйнації будівельного сміття, буде передано на ЛУ «Автодоріг», і експлуатуючу організацію буде ЛУ «Автодоріг». Значить, і те, що ми хочемо зробити, це переробляти цей інертний матеріал уже в готовий продукт, безпосередньо в асфальт, тобто використовувати частину його в виготовленні асфальту. Ну, насправді, це класний приклад, приклад кругової економіки, і ці приклади були показані нам в Японії, і безпосередньо цей проект так само був презентований на конференції в Берліні. Але от і у вас прозвучало, і, власне, коли міський голова давав свій коментар стосовно от всієї цієї історії, він говорив це в прив'язці до можливості або необхідності будівництва асфальтового заводу. Чи правильно я розумію вас зараз також, що мова йде про будівництво в Миколаєві безпосередньо муніципального асфальтового заводу? Чи як це бачиться? Абсолютно точно. Тобто це великий проєкт. Переробка відходів від руйнацій і переробка готового продукту, цього інертного матеріалу, в асфальт. Для того, щоб його переробити, безпосередньо має з'явитися муніципальний асфальтний завод. Добре. Ну, так сталося, що декілька разів у нас вже зривався ефір з Віталієм Шевченко, з директором ЛУ «Автодоріг», а можливо і на краще, тому що після того тієї інформації, яку ми зараз отримали, і більш змістовна розмова з ним може виявитися. Чекаємо його, за великим рахунком, чекаємо завтра на ефір. Будемо сподіватися, що все зростеться, і цю тему ми з ним далі, те, що називається, розвинемо. Якщо ви вже заговорили про техніку, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, які так досить серйозно підтримують місто Миколаїв, ну дійсно, цю допомогу важко переоцінити. В принципі, наша телекомпанія розповідала про техніку і автомобільну, і бульдозерну, яку отримав Миколаїв водоканал, інші підприємства, оскільки ви фактично також куруєте цей напрямок, давайте торкнемося його також. Тому що, ну, бачимо, що міські підприємства, те, що називається, переозброюються технічно. Це дуже важливо. Це правда. Та кількість техніки, яка на сьогоднішній день вже прибула і ще буде приїжджати до міста Миколаєва, важко уявити взагалі, як це могло статися, якби не виникли
ті жахливі події, які ну, дійсно нас зараз супроводжують. Але хотілося б зупинитися на чому? Хотілося б зупинитися на фактично повному оновленні складу аварійних автомобілів водоканалу. Автомобілі на базі шасі Ісузу, повністю обладнані всім необхідним інструментом та приладдям для повноцінної роботи аварійних бригад. На сьогоднішній день ну, вже наші містяни бачать, вже ці аварійки їздять по місту, обслуговують мережі води, мережі каналізації. Хотілося б зупинитися на той техніці, яка була передана Данією безпосередньо нашому підприємству, відповідальному за поводження з побутовими відходами Миколаївкомунтрансу. Це і купа самоскидів, і купа тракторів, і самі сміттєвози. 10 сміттєвозів на базі шасі «Форд». І на сьогоднішній день від Світового банку ми ще отримали 8 сміттєвозів на базі шасі ДЕУ, 8 самоскидів на шасі ДЕУ і 6 портальних сміттєвозів під бункера 10 метрів кубічних, які ось-ось вийдуть на магістралі нашого міста, і містяни нас, наші їх побачать. Сміттєвози ДЕУ так само білі, так само забрендовані, як Форди, дуже схожі на Форди. Ну, тобто це повне оновлення рухомого складу підприємств по поводженню зі сміттям в місті. Окремо слід відмітити наші проекти з європейськими банками по тролейбусам та по автобусам. В медіа вся ця інформація представлена. Ми вже почали отримувати тролейбуси і до кінця року будемо отримувати вже автобуси. Тобто так само забрендовані, так само синього кольору. Ну, тобто це повне оновлення взагалі публічного транспорту міста Миколаєва. Ну і це надзвичайно важливо насправді, тому що я думаю, що миколаївці, на жаль, відчувають певне, скажімо так, напруження в пасажирських перевезеннях, в старі газелі, які там ще експлуатуються приватниками, вони, на жаль, не справляються з завданнями, особливо в або не неналежним чином справляються, особливо в такі пікові часи, вечірні і вранішні. Тому, от, власне, це переозброєння комунального транспорту надзвичайно важливе для міста Миколаєва. Ми всі це розуміємо. І є ще одна тема, яку маємо, якої маємо торкнутися, а саме. Ну, от сьогодні вночі Україна взагалі пережила чергову комбіновану атаку окупантів по нашій енергетичній інфраструктурі, яка і без того вже знаходиться в досить складній ситуації. І ми розуміємо, що питання альтернативної енергетики, забезпечення стійкості, ну, взагалі, от якщо ми говоримо про Миколаїв, то безпосередньо нашої громади, вони надзвичайно важливі. Як місто, як міська влада бачить, от, власне, цю ситуацію, куди рухаємося? Ви знаєте, найважливіше питання по забезпеченню сталого електроживлення на сьогоднішній день виглядає в тому, що ми маємо мати генерацію незалежну від загальної системи. І тут на допомогу нам приходять безпосередньо ті дизельні генератори, які там ще 2 роки тому їхали до Миколаєва десятками. І миколаївці мають розуміти, що ми точно не в тій нульовій точці, в якій ми були 2 роки тому. Зрозуміло, що зараз ще складніше, зараз ці відключення по чергам йдуть постійно, але об'єкти критичної інфраструктури мають, більшість об'єктів критичної інфраструктури мають незалежне електричне живлення за допомогою генераторів. Генератори встановлені, генератори під'єднані. Друге питання, але ж робота на генераторах, перше, це дуже дороговартісна історія, оскільки їх потрібно заправляти паливом постійно. Вона і дороговартісна, і вона важка з позиції логістичного забезпечення. Друге питання, яке потрібно розглядати, це зелена енергетика. І в зеленій енергетиці у нас є безперечні успіхи. Більшість великих закладів охорони здоров'я вже мають сонячні електростанції, при тому гібридні сонячні електростанції разом з акумуляторами.
Ми працюємо далі по наповненню міста сонячними електростанціями. Наші комунальні підприємства працюють в напрямку того, щоб встановлювати собі сонячні електростанції. І це, розумієте, це має бути прикладом. От задати цей тренд в місті має бути прикладом для всіх, що зелена енергетика є вигідною і вона має бути присутня безпосередньо. Ну, в любому місці на сьогоднішній день, ну, насправді не тільки України, оскільки ми боремося там за і проти тих кліматичних змін, які відбуваються у світі, але я всім кажу, що для нас, знаєте, зелена енергія – це не climate change, це resilience, це стійкість нашого міста, оскільки маючи акумулятор та маючи сонячну батарею на даху, ти розумієш, що в тебе там чи буде енергія, чи буде її достатньо, чи вона хоча б інколи, але буде все ж таки. Рухаючись далі, то потрібно зупинитися на підприємствах теплової генерації і на наших партнерах, тих самих данцях, які розуміють цю ситуацію з нестачу електроенергії, і ми працюємо в напрямку розвитку когенерації. Когенерації по місту. Уже є розуміння по, ну, скажімо так, не по початку, а навіть уже по запуску деяких установок. Не буду розголошувати де, не буду розголошувати потужності, але це потужності в мегаватах. Це не просто там, що там на декілька сотень кіловат щось встановлено. І не просто в мегаватах, ми рухаємося до десятків. Тобто, фактично, Миколаїв має перетворитися на такий енергоострів, який у разі виникнення якоїсь глобальної проблеми, там, національного масштабу, або загострення тієї проблеми, яка вже існує, стійкість міста має. Ви знаєте, якось стало так зараз досить популярно казати про енергоострови, але фактично реалізація енергоострову – це досить така важка історія з позиції розподілу безпосередньо електроенергії. І тут у співпраці з Миколаївобленерго ми маємо просто правильно направляти цю електроенергію, ту, яку ми будемо виробляти, оскільки все ж таки вона буде розподілятися безпосередньо за участю організації, яка здійснює розподіл електроенергії. Але ми маємо максимально децентралізувати генерацію і мати так звану внутрішню генерацію в місті. Не в тих обсягах, яка вона була раніше, а в значно більших. Зрозуміло. Залишається тільки побажати вам успіхів. Дякую. Сергій Миколаївич, дякую за інтерв'ю, дякую за те, що знайшли час, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую. До побачення.